Про військову допомогу для України від інших країн, чим небезпечний факт-чекінг російської пропаганди та чи дійсно Ізраїль вже найближчим часом може розпочати повномасштабну війну. Мене звати Альбіна Підгірняк, актуальна інформація та важлива аналітика вже цієї інформаційної години. Розширити охоплення неправдивої інформації та виснажити ресурси перевірки новин на фейковість. Росія намагається знову атакувати західний інформаційний простір фейковими новинами. Про це повідомляє видання «Євроньюз». Зазначається, що така операція отримала назву «Перевантаження». Як пише фінська компанія Check First, яка провела відповідне дослідження, росіяни закидають в інформаційний простір неправдиві новини. Після чого проросійські агенти телефонують журналістам і просять їх перевірити певну інформацію. А спростування тієї чи іншої новини і є своєрідною рекламою ось цієї ось неправдивої інформації. В основному ці запити на перевірку на фейковість вони направлені на Україну, Францію та Німеччину. Подаються у вигляді електронних листів та повідомлень у соціальних мережах. Зрештою, кількість таких запитів, вона нині аномально велика, і от така кількість вона заповнює та, зрештою, перевантажує інформаційний простір. Операція перевантаження торкнулася понад 800 інформаційних організацій у Європі та за її межами, які були атаковані приблизно 2400 твітами і понад 200 електронними листами такого виду. За даними Check First, за останні кілька місяців було опубліковано понад 250 новин із перевіркою фактів, у яких згадуються неправдиві наративи, створені для операції перевантаження. Громадяни України почали отримувати повідомлення нібито від військової поліції. В цих меседжах нібито правоохоронці пропонують виявляти тих, хто ухиляється від мобілізації за винагороду. Проте такі повідомлення є результатом роботи російської ІПСО. На цьому наголошують в кіберполіції України. Зокрема, речник департаменту кіберполіції Артем Олещенко в ефірі телеканалу «Суспільне» заявив про те, що правоохоронці жодних подібних повідомлень не надсилають. Всю інформацію слід сприймати критично і звіряти з офіційними джерелами. Наприклад, кіберполіція спільно з Центром протидії дезінформації підготували список офіційних джерел, із якими можна звіряти інформацію. Якщо з'являється якась глобальна розсилка, нібито від імені кіберполіції, поліції чи іншої структури, то слід виділити час і зайти на офіційні джерела відповідної організації. Там має бути ця новина. Ну і ми бачимо, що надзвичайно важливо перевіряти інформацію в офіційних джерелах. Ви також можете доєднатися до наших платформ 24-го каналу. Ми працюємо в усіх зручних для вас форматах. Будь ласка, доєднуйтеся до нас. Зараз бачите QR-код, можете його сканувати і одразу ж підписатися на наші оновлення. У нас перевірена інформація, за нами не потрібно перевіряти, лише офіційна інформація і перевірені факти. Все найважливіше одразу на платформах 24-го каналу, тому, будь ласка, приєднуйтесь до нас. Ну і далі хочеться поговорити про саміт за українською формулою миру, зокрема про ті меседжі, які лунали від інших країн, що долучилися до саміту, і про Саудівську Аравію поговоримо далі. Повідомлення, власне, організувати діалог між Україною та Росією. З такою ініціативою виступив представник Саудівської Аравії, міністр закордонних справ Фейсал бін Фархан Аль-Сауд. Він відзначив, що його країна сподівається на майбутній діалог між Україною та Росією і підтримує хороші відносини з двома сторонами. Також зазначається, що сама Саудівська Аравія, за словами посадовця, дотримується збалансованої позиції і закликає Росію та Україну до переговорів та завершення бойових дій. Ми вважаємо, що дуже важливо, щоб міжнародна спільнота заохочувала усі кроки до серйозних переговорів. Для цього будуть необхідні складні компроміси у ході дорожньої карти до миру. І тут важливо наголосити, що будь-який процес вимагатиме участі Росії для того, щоб він досягнув якихось результатів. Ну і далі поговоримо про Ватикан, тому що Ватикан готовий стати посередником між Україною та Росією. Мова йде про повернення депортованих в Росію дітей і звільнення полонених, особливо тяжко поранених.
Також мова йде про військових і цивільних. Про це, власне, повідомив секретар Святого Престолу кардинал П'єтро Паролін. Свою заяву він зробив на саміті за українською формулою миру у Швейцарії. І от секретар Святого Престолу наголосив на тому, що нині є інформація про недотримання Женевських конвенцій росіянами у питанні поводження із військовополоненими. Ну і далі я пропоную все ж таки послухати, що сказав от П'єтро Паролін, важлива його заява на саміті за українською формулою миру. Маємо просто зараз його пряму мову. Святий Престол знаходиться в постійному контакті з урядом України та Росії, і він готовий прийняти участь в любій праці стосовно виступити як посередник у переговорах між Росією і Україною у цьому питанні. Вони сподіваються, що завдяки цим зусиллям вони зможуть досягнути прогресу у цьому питанні. Дякую. Ну і Данія. Данія залишається потужним партнером для України. Володимир Зеленський та прем'єр-міністерка Данії Мете Фредеріксен провели зустріч і обговорили, зокрема, питання передання Україні F-16, які мають з'явитися на території нашої країни вже найближчим часом. Про це Володимир Зеленський написав на своїй сторінці в Телеграмі. Зазначив український президент також, що окрім військової допомоги обговорили і початок перемовин України про вступ до ЄС вже в червні цього року. І, звісно, що Володимир Зеленський подякував Мете Фредеріксен за активну підтримку України, за ту, власне, потужну підтримку партнера, яким є для нас Данія. І хочеться сказати, що напередодні 13 червня також Україна та Данія підписали меморандум щодо закупівлі зброї та техніки у українських виробників. Про це повідомив вже Рустем Умєров на своїй сторінці у Фейсбуці. Зазначив, що це великий крок, оскільки Данія стала першою іноземною країною НАТО, яка інвестуватиме свої кошти у виробництво озброєння на території України. Просто зараз я пропоную все ж таки послухати, от що сказав Володимир Зеленський за результатами зустрічі із Мете Фредеріксен. Вдячний Мете Фредеріксен за участь у саміті миру та активне сприяння Данії в залученні країн глобального півдня до реалізації формули миру. Під час зустрічі ми мали можливість обговорити перебіг підготовки до передачі данських літаків F-16, які надійдуть в Україну найближчим часом. Окремо говорили і про затвердження переговорної рамки та початок перемовин про вступ України до ЄС вже у червні. Допомагає Україні також і Данія, зокрема, про потужну підтримку нашої енергетичної інфраструктури заявили сьогодні на саміті. Норвезька сторона, уряд Норвегії виділив для України 103 мільйони доларів для відновлення енергетичної інфраструктури. Це, власне, близько 120 мільйонів норвезьких крон. Це кошти, які підуть конкретно на покращення доступу до електроенергії в Харківській області, котра надзвичайно постраждала від російських атак. Ну і це фінансування допоможе забезпечити, зокрема, стабільне електропостачання для пологових будинків, для операційних лікарень у Харківській області. От що сказав міністр закордонних справ Норвегії, я зацитую. Сьогодні з'явилася інформація про те, що харків'янам необхідно обмежити використання електроенергії вночі, навіть у найтепліший місяць року. Тільки уявіть, що буде, коли настане зима. Зими в Україні холодні та суворі, і для людей буде вкрай важливо мати доступ до належної електроенергії та опалення. На цьому наголосив міністр закордонних справ.
Ну і хочеться також додати про те, що сказав прем'єр-міністр країни Йонас Гар Стьоре. Він зазначив, що нині наші країни перебувають у тісному діалозі та в допомозі Україні тим, чим необхідно. Нині, от, власне, у нас постраждала енергетична сфера. Пропоную послухати, що сказав прем'єр-міністр Норвегії. Ми повинні бути мудрими. Ми повинні зберегти цю єдність багатьох держав. Ви можете на нас розраховувати. Норвегія буде підтримувати Україну, ваше право на самозахист, але також надаватимемо вам цивільну допомогу. Ну і щодо іншої допомоги від Норвегії, зокрема, не так давно країна передала для України ручні гранати на суму в 50 мільйонів норвезьких крон та снайперські боєприпаси на загальну суму в 3 мільйони норвезьких крон. Також 31 травня Норвегія виділила нам 13,5 мільярдів норвезьких крон. Це більше мільярда євро військової допомоги. 11 травня ми отримали від Норвегії внесок в, власне, важливу ініціативу постачання ракет для системи Петріот у 125 мільйонів євро. І ще 13 червня також допомога від Норвегії. Це те, от, власне, про що ми говорили. І це допомога, яка була виділена буквально нещодавно. Норвегія передала Україні боєприпаси для мінометів на суму в 480 мільйонів норвезьких крон, це 45 мільйонів доларів. Ну, звісно, що Росія на цьому всьому, на Росії просто, знаєте, скандал за скандалом, і реакція не змушує себе чекати, зокрема, щодо тих заяв, які нині роблять лідери різних країн на саміті за українською формулою миру, і ту допомогу, яку нам надають різні країни. Так от, до прикладу, Пісков заявив, його остання заява про те, що на Харківщині необхідно створити буферну зону. Вкотре нова стара заява від Піскова. Давайте послухаємо. Чотири регіони: ДНР, ЛНР, Херсонська область і Запорізька область. Ну, виникає питання. А от Харківська область, із якої нас бомблять, і яка зовсім близько, Одеса та ж сама. Ну, смотрите, по Харківській області йде же робота по створенню буферної зони, санітарної зони. Эта работа продолжается, разумеется, пока мы не обезопасим Щебекино, Белгородскую область, другие наши области от таких варварских обстрелов, конечно же, эта работа не прекратится. Все остальное, об этом сегодня речь не шла. Путин сказал, мы подошли недопустимо близко к точке невозврата. Если нас не услышат опять сейчас, то что мы эту точку невозврата все вместе можем перейти? Путин сказал, что опасность большая. Мы видим, как страны коллективного Запада, Соединенные Штаты, Франция, другие европейские страны без устали нагнетают напряженность, провоцируют напряженность, выходят на новые и новые витки эскалации. Конечно же, это не может все происходить без ответа России. Россия будет отстаивать свои интересы и будет добиваться всіми можливими средствами достижения цели спеціальної воєнної операції. Ну, власне, Росія у відчаї. Бачимо, що говорить Пісков, що взагалі говорять російські пропагандисти в своїх заявах, в своїх ефірах, в пабліках, телеграм-каналів, на інших платформах. Але, зрештою, нам своє робити і нам важливо перемогти в цій війні. Як це зробити і до чого йде нині Україна? Про все це пропоную поговорити просто зараз. Іван Ступак за мить долучиться до нашого ефіру. Пане Іване, вітаю вас. Іван Ступак, співробітник Служби безпеки України. Вітаю, дякую за запрошення. Дякую, що ви долучилися. Пісков говорить про буферну зону. Ми бачимо потужну підтримку від наших партнерів. В той же час Інститут вивчення війни заявляє про те, що окупанти потрапили в оточення у Вовчанську. Прокоментуйте, будь ласка, нинішню ситуацію на полі бою і, зокрема, от ті заяви, які лунають від пропагандистів. Чи можна це розцінювати як якусь форму відчаю? Так, дивіться, по оточенню. Оточення російських військ на території міста Вовчанська немає.
є напівоточення. Тобто класично, що ось вони десь по центру, наші війська із усіх боків оточили, обрізали. Такого, на жаль, немає. Є ситуація, коли певна кількість росіян, яка кількість? Це може бути від декількох десятків, бо менше для російської влади це було б не цікаво, до, за різними оцінками, до 400 особового складу застрягли на агрегатному заводі в місті Вовчанську, і наші військові не дають можливості ні ані вийти, ані підійти новим силам. Тобто створюється таке собі напівоточення, і це вже триває, якщо не помиляюся, майже 5 днів. А в той же час російському командуванню вдається забезпечити свої війська провізією, амуніцією, водою через перекидання всіх цих припасів безпілотниками. Тобто безпілотники привозять, підлітають, роблять скиди на позиції своїх військових, і таким чином вони тримаються. Скільки ця історія може продовжуватися, важко сказати. Є повідомлення, ще декілька днів тому наші військові фіксували, що з окремих напрямків, наприклад, з Вугледарського, забрали частину російських Збройних сил, свої війська, живу силу, і перетягували на північ Харківської області. З Краматорського напрямку спостерігалися такі переміщення. Тому можна припустити, що росіяни, можливо, як варіант, спробують зробити там прорив і деблокувати свої війська, які застрягли на цьому агрегатному заводі. Тепер ви кажете з приводу цього місія Піскова, спікера Путіна, диктатора. Ну, ще раз, він тільки... Я кажу, говоряща голова. Він більше нічого не робить, він тільки ретранслює. Він повинен з великим кам'яним обличчям, з таким похмурим робити серйозні заяви, розкази, що в них все добре, що все окей, що це інші країни не хочуть йти на перемовини, ми тут пропонуємо. Тому його слова взагалі до уваги брати не варто. Так, вони там фантазують з приводу Одеси, вони фантазують з приводу Харкова, а ці ось буферні зони, санітарні зони – це просто уловка, не більше. Це намагання ввести в оману тих західних політик, які недобре розуміються в тому, яким чином Путін грає на цій шахівниці. Бо санітарна зона – це захопили, визнали свою територію, знову стає питання, яка санітарна зона, знову захопили, знову визнали за конституцію територію РФ, знову захопили. Тобто це повзучий наступ, але іншими словами. Але, як на мене, оці ось заяви Путіна про те, що ми готові до перемовин, ми... От дайте нам всі області, Запоріжжя дайте, в якому росіян взагалі ніколи не було, Одесу дайте, Херсон віддайте. Це свідчило про дві речі. Перше, це намагання знову повернути Путіна на порядок денний, щоб про нього згадали. І, в принципі, йому це вдалося, бо саміт ще не почався, а про нього все говорять, розмірковують, зважують його слова, сміються, висміюють його слова. З іншої сторони, я оцінив це більше як блеф, яким грають співробітники спеціальних служб часів Радянського Союзу, ФСБ, в контексті «проси неймовірне, отримаєш необхідне». А чому б ні? Володимир Зеленський говорить про те, що ситуація на Харківщині, вона краща, вона стабілізувалася завдяки нашим військовим. При цьому в цьому році ми будемо стояти в обороні і не дамо загарбникам, власне, пройти далі, і будемо стояти, ну, тобто, не, як говорить пан президент, що зробимо все, аби не дати росіянам досягти успіху в їхньому наступі. Що буде в 25-му році, він не знає, тому що все залежатиме від сил України на полі бою та результатів дипломатичної роботи. Тобто, говоримо про те, що контрнаступ можливий в 25-му році, але є багато ключових моментів. В цьому році, попри ту підтримку, яку нам виділяють партнери, якихось контрнаступальних дій ми не плануємо. У нас немає сил. Ну, давайте будемо об'єктивними. Я розумію, це звучить не дуже патріотично, але це по факту, це дуже реалістично. Ми бачимо, яка проблема з людьми, людей не вистачає, яка проблема з економікою, з оплатою праці військовослужбовців. Я вам навіть більше скажу, є такі підрозділи,
які ще не знаходяться в складі Збройних сил України. Вони воюють, так, там на певних напрямках, але вони не забезпечуються Збройними силами України, тобто вони знаходяться по таким собі поза законом. Це надзвичайно ідейні, мотивовані хлопці та дівчата. І ось вони ще раз працюють самостійно, воюють самостійно, так, вони там координують свої дії. Тобто є такі багато-багато проблем, і про контрнаступ говорити поки що нам не доводиться. У нас є тільки озброєння по факту та в теорії, якого вистачить виключно на протидію росіянам, на зупинку. Єдиний такий можливий потенційний контрнаступ може бути – це Харківська область, до речі, але це дуже обмежена історія, локальна, це не йдеться про те, що гей, помчали, ми там зараз, завтра там, чи післязавтра будемо в Луганську, ні, ні, в якому разі. От Харківська область, Ліпці, Вовчанськ – це дійсно ті локації, які можна повернути протягом наступних 3-4 місяців. Тобто я вважаю, що так це можна. До речі, росіяни дуже на цю тему рефлексують, вони побоюються скупчення українських збройних сил, вони побоюються, що буде обмежена контрнаступальна операція, плюс вони зі своєї сторони, зі своєї колокольні, вони побоюються, що Україна спробує таким чином ще й зайти на територію Білгородської області і там окопатися. Тобто це у них така рефлексія болюча. Знаєте, побоюються вони також і F-16, які зовсім скоро мають з'явитися на території України, зокрема в пропагандистських ефірах неодноразово вже рахували там відстань, куди можуть дістати українці, в разі якщо ми отримаємо F-16 в тій кількості, яка нам обіцяна, і звісно, що дозвіл від наших партнерів бити вглиб Росії. Тим не менше, от сьогодні F-16 будуть в Україні вже найближчим часом, заяву таку зробила Мете Фредеріксен разом з президентом України Володимиром Зеленським. На вашу думку, все ж таки, наскільки от публічно варто говорити про передачу цих літаків, чи це такий психологічний тиск на росіян, ще й ось ці F-16, які в Україні мають з'явитися? Ну, в принципі, це можливо і на росіян, але здебільшого все ж таки це більше для нас, бо українці вже, ну я не скажу, що у відчаї з цього приводу, бо є велика зневіра. Про літаки казали ще минулого року, потім казали все після нового року, передостанні обіцянки все, після Пасхи 100%, ну після Пасхи якось воно вже затягнулося, і я думаю, що ну, це питання таке вже болюче для українців, і можливо влада, в особі президента, просто намагається якось ще підтримати, що скоро вони будуть. Скоро ситуація повернеться на нашу користь, на нашу сторону, але ще раз, дуже обережно, ми не перегріваємося з цими літаками. І ще раз, їх не буде сотень, їх буде півтора десятка, може два десятки на першому етапі, цього вкрай замало. У росіян тільки цих Су-34, за офіційними даними, 140 штук. 140 штук, якими вони можуть оперувати. У нас таких потужностей немає. Так, це допоможе десь стабілізувати ситуацію, десь допоможе збільшити те ось щоденне інформування від Генерального штабу, там кількість знищених росіян, якоїсь там техніки, скупчені живої сили і так далі, і так далі. Але ось так, щоб повністю, кардинально в один момент змінити ситуацію, цього точно не буде. Тому ще раз, спокійно сприймаємо, не перегріваємося, бо ще раз, повертаємось назад в минуле, ми згадаємо 23-й рік, коли ми очікували контрнаступ, та все, зараз техніка приїхала, амуніція є, танки є, зараз все, будемо вже рухатися в напрямку Криму. Не сталося так, як гадався. Тому спокійно, не перегріваємося ще раз. От, власне, те, про що ви заговорили, що нам треба там 100 плюс штук. Володимир Зеленський називає конкретну цифру, що нам потрібно 120-130 F-16, щоб закрити небо України. Ми матимемо, як ви кажете, там два десятки. Росіяни говорять в своїх пропагандистських ефірах про 80 плюс штук. Я хотіла би вас запитати все ж таки, от наскільки реально, що ми таки доотримаємо необхідне нам, аби закрити українське небо, я про винищувачі, і, до прикладу, чи може доповнити ось ці міражі, які нам обіцяє Франція, нестачу F-16, чи це все ж таки різні потужності? Так, дивіться, загалом нам обіцяно було, що не помиляюся, там 80-95 цих штук наобіцяно, але в різний період часу. Наприклад, Бельгія пообіцяла в період до 2028 року виконати свої обіцянки. Тобто, в теорії вони в нас є, причому ну, непогана кількість, але у нас немає стільки часу. Вони не потрібні на позавчора, і ж не забувайте, це пілоти, це навчання пілотів, це
спочатку англійська мова певний період часу, потім безпосереднє навчання наших пілотів, а там є черга. Я дійсно відверто дуже здивований тому, що Сполучені Штати Америки не можуть цю чергу посунути в напрямку українців. Там є багато країн, які можуть почекати своїми пілотами там на зайві, не знаю, півроку, рік. Нічого для них не зміниться. В них війни немає, війна є в нас, тому можна було посунутися. Чому не можуть зробити це в такому аварійному режимі, мені важко пояснити. З приводу тих ось міражів, відверто скажу, я не є компетентним в цій сфері. Я дуже, тут моя кваліфікація дійсно дуже обмежена, я прошу це питання переадресувати представникам Військово-повітряних сил України, але я згадую слова ще спікера ВПС України, тодішнього пана Ігната, щось йому дуже тоді не сподобалося ці літаки, він взагалі був не в захваті, тому я довіряю його словам. Я ще раз, я думаю, що варто почути думку наших пілотів, і саме авіаційних експертів, які знаються на темі, і можуть сказати, де ок, а де не ок. Так, звісно, з профанської сторони, наостанок скажу, якому кажуть, дареному самоліту фюзеляж не заглядують, ну, але ж є ж люди, яким доведеться цим літаком оперувати з усіма його плюсами та з усіма мінусами. От з'явилася інформація про те, що Україні вже доставили ті боєприпаси з чеської ініціативи, що вони вже на фронті. Це буквально от нещодавно сказала про це Чехія, але ми бачимо, що брак боєприпасів, про це простали говорити вже десь місяць тому. В той же час розуміємо, що на Росії говорять про те, що, ну, це Південна Корея заявила, що швидше за все КНДР поставила нові боєприпаси для Росії, і кількість там захмарна, здається, 5 мільйонів боєприпасів. От зараз про що це може говорити? Про те, що російські ВПК не справляється з тими об'ємами і тими темпами наступу, які веде Росія, чи Росія якісь резерви собі робить? Дивіться, тут така історія, вона ще не чітка і не ясна. Поясню. Південна корейська розвідка, вона порахувала по контейнерах, по тонажу, там спробувала вирахувати, але ж ці контейнери, вони не заповнені, як знаєте, як картоплі перевозять по самій вінці, по кришку. Ні, так не возять їх, там є коефіцієнти заповнення, якщо не помиляюся, там десь до 30%, тобто 30%, решта вже порожняк. Плюс, коли їх везуть ешелонними нормами, то є там пусті вагони, щоб не було детонацій, якщо один вибухає, і другий, і третій, четвертий, щоб якось їх переривати ці ланцюги. Тому припускаю, що кількість переданих безпосередньо снарядів, вона на порядок менша, ніж у ті ось 5 мільйонів. Там, можливо, там десь до половини, але в будь-якому випадку це дуже серйозна цифра, недооцінювати не потрібно. З іншої сторони, ми бачимо і чуємо велику кількість відгуків від російських вояк, які не задоволені цими снарядами. Вони прямо кажуть, цей мотлох часів 1950-ті роки плюс там, ну, там до 1970-80-х років. Тобто їм же, мама дорога, скільки років, є проблеми, як їх зберігали. Кажуть, з вагою цих зарядів, те, що вони всі в мастильних матеріалах, якихось там змащувальних матеріалах, їх доводиться вимивати, вимочувати. Тобто там певна історія з якістю. Бували багато такі випадки, коли вони вибухали ще на етапі тільки заряджання і пострілу безпосередньо в гарматі росіян. Є дійсно велика кількість питань, але тим не менш снаряди у росіян є. І ось наостанок скажу, ще півтора місяці тому співвідношення снарядів, пострілів, вірніше, Україна-Росія було наступне. На кожен український один постріл з гармати доводилося орієнтовно 7 російських, тобто 1 до 7. Зараз таке співвідношення зменшилося до, увага, 1 український постріл і 3,5 російські. Тобто вдвічі ми змогли зменшити розрив в снарядах, але тим не менш розрив він залишається. Хочеться з вами поговорити, якщо вже ми говоримо про там російські потужності і російські резерви, бачимо останнім часом, що багато росіян захоплюють в полон наші оборонці. І в той же час настрої росіян також залишаються, скажімо так, під питанням. Ось цей мобілізаційний потенціал на Росії, як ви його нині оцінюєте? Він є. Ми не будемо недооцінювати його. Він є. Росіяни продовжують збільшувати суму
одноразових виплат тим, хто записується до лав Збройних сил. Ми з вами колись казали, починали чисто з зарплати в 2000 доларів, там для багатьох росіян було ого-го, яка сума, потім почалися разові виплати. Я більше розбирався, вони складаються з виплати, федеральна виплата, від регіону виплата, від там міської влади, і спочатку теж вони стартували з 2000 доларів, тобто 2000 доларів зарплатня, 2000 доларів разова виплата. Зараз, ну, останнім часом були розповсюджені цифри 10-11 тисяч доларів разових виплат. Потім з'явилася новина від Краснодарського краю, якщо не помиляюся, і там була цифра, ну, в рублях, але в еквіваленті 18 тисяч доларів разова виплата. Тобто, на секундочку, вона була обмежена в часі. Я не готовий сказати, чи виплачували вони стільки, ну, цю зарплату там по часу, чи це там просто була така рекламна замануха, перепрошую. Але підвищення цифри разових виплат свідчить про те, що треба набрати людей. Людей не вистачає, їх мотивують грошима. Плюс російські вояки всі як один, от просто, от хто в полоні, хто не в полоні, вони всі визнають, єдиним аргументом, єдиним якором, який тримає росіян на війні або тягне їх на війну, це гроші. Чим більше будуть підвищувати суму виплат, тим більше людей буде йти на цю війну, на жаль. Тому потенціал росіян, на жаль, є людський. Пане Іване, я дуже дякую вам за нашу розмову, за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Іван Ступак, співробітник Служби безпеки України, був гостем цієї інформаційної години. Ну і загострюється ситуація в Ізраїлі, зокрема, про це повідомляє Times of Israel. Ну і в Сполучених Штатах занепокоєні тим, що Ізраїль може розпочати повномасштабне вторгнення в Ліван. Про це пише CBS News. Зазначається, що зараз досить напружена ситуація на кордоні Ізраїлю і Лівану. То саме тому я пропоную долучити до нашого ефіру Романа Янушевського, політолога, журналіста ізраїльського аналітичного порталу «Подробиці». Пане Романе, я вас вітаю. І головне питання для вас все-таки, яка ситуація на кордоні Ізраїлю та Лівану? І ось інформація про те, що Ізраїль збирається оголосити певну тактичну паузу в секторі Гази. Чи говориться про те, що Ізраїль може зараз накопичувати сили для більш повномасштабних військових дій? Добрый вечер. Смотрите, что касается Ливана, то еще около двух недель назад, есть ливанское издание, называется «Аль-Ахбар», оно связано с группировкой «Хизбалла», в нем появился материал о том, что израильтяне собираются начать полномасштабную войну против Ливана где-то примерно в середине июня. Вот мы в середине июня. Пока что война не началась, это не значит, что она не начнется, но вот пока что эта публикация, это всего лишь выглядит как спекуляция. Другое дело, что Хизбалла действительно, начиная вот была атака Хамаса 7 октября, и на следующий день Хизбалла подключилась на стороне Хамаса и начала атаковать территорию Израиля. Это было совершенно не спровоцировано. Израиль ничего не предпринимал по отношению к Хизбалле до этого, ничего не делал против Ливана. Абсолютно не спровоцированная атака. И с тех пор эти атаки продолжаются практически каждый день. Был один раз сделан перерыв в конце ноября, когда была реализована сделка по обмену с Хамасом. Тогда Хизбалла в знак солидарности с Хамасом тоже прекратила огонь на одну неделю. И сейчас мы видим, что Хизбалла нагнетает. Если посмотреть статистику обстрелов и дронов, которые запускает Хизбалла, то от месяца к месяцу эти цифры становятся или в полтора, или в два раза выше. И если, скажем, сегодня еще относительно спокойный день, то буквально два дня назад Хизбалла просто терроризировала все приграничные районы. За один день было выпущено более 300 ракет и дронов. Ну, я не знаю, насколько, как понять масштаб всего этого, если человек, предположим, не был в Израиле. Но Израиль — это очень маленькая страна. Ну вот представьте, что, например, на Киев в течение суток будет произведено, это не то, что за один раз было 300 ракет и дронов выпущено, а просто постоянное нагнетание. И вот мы видим два дня немножко спад, но это ни о чем не говорит. Эти атаки, они продолжаются каждый день есть приграничные какие-то
такие вот нападения, не спровоцированные, как правило. И это привело к тому, что еще в прошлом году население всех приграничных поселков и большинства городов были вынуждены эвакуировать, потому что там просто смертельно опасно находиться. Получается, что Хизбалла активно угрожает значительной части Израиля и периодически нагнетает эту ситуацию, расширяя географию атак, как это было вот два дня назад. Естественно, ни одно государство не стало бы мириться с подобными угрозами. И если спросить общественное мнение израильтян, любого таксиста, людей на улице выйти во двор проспрашивать, то все скажут, все в удивлении будут говорить, почему до сих пор нет войны с Хизбаллой, почему Израиль точечно отвечает на эти атаки. Да, есть и ответные атаки. Есть периодически бывают точечные ликвидации полевых командиров, наносятся удары по ракетным установкам, как правило. Но масштабной такой войны до сих пор нет. И судя по публикациям в американских СМИ, не только в американских, речь идет о том, что Белый дом изо всех сил сдерживает что Хизбаллу, что Израиль от того, чтобы началась эта широкомасштабная война. На самом деле она могла начаться еще в конце прошлого года, но благодаря тому, что американская дипломатия постоянно предпринимает попытки вести переговоры, не только американцы, еще и французы предлагают различные мирные инициативы. Но проблема в том, что мирные инициативы здесь никак не помогут. Сама по себе группировка Хизбалла, как и у Хамаса, главная цель — это уничтожение государства Израиль. Поэтому какой тут может быть компромисс? Компромисса тут не может быть по определению. Это не территориальный спор, не спор за землю. Да, формально придираются, что есть какие-то спорные точки, по поводу которых не удается договориться. Ну, начнем с того, что Ливан до сих пор с 1948 года не признает официальное существование государства Израиль, и нет прямых переговоров, были переговоры по поводу морских границ при участии посредников два года назад. Хотя бы морскую границу удалось урегулировать, сейчас пытаются урегулировать сухопутную. Будет замечательно, если действительно будет проведена официальная демаркация границ, но, опять же, это не решит в корне проблемы, потому что корень проблемы заключается в другом, в полном неприятии Хизбаллой существования государства Израиль. И, соответственно, тут речь идет так, либо Хизбалла, либо Израиль. Если бы Хизбалла не совершала вот эти пограничные инциденты каждый день, не обстреливала в отдельные дни десятками, в редкие дни даже сотнями ракет, то, может быть, как-то и можно было попробовать договориться или как-то вытерпеть, но ситуация такова, что ни одно государство не будет терпеть подобных атак, как происходит сейчас. Вернемся к Хамасу. Есть одна из версий, что Хизбалла, в том случае, если война прекратится в Газе, что Хизбалла также может прекратить свои атаки. Это всего лишь предположение. Мы не знаем, как оно будет на самом деле, учитывая, как я сказал, базовые настройки Хизбаллы, то, что она не приемлет существование государства Израиль. И сейчас в Хизбалле такое ощущение, что если Израиль до сих пор не начал полномасштабную войну, то, видимо, это какой-то момент слабости Израиля. Так это работает на Ближнем Востоке. То есть только через силу, к сожалению, по-другому никак не получается. И в этом плане, опять же, спросить общественное мнение на улицах Израиля любого таксиста, любого торговца, он скажет, что здесь нет никаких вариантов, война с Ливаном точно будет. Никто не знает, когда именно. Это может быть завтра, это может быть через неделю, а может быть через несколько месяцев, в сентябре или в ноябре, после американских выборов президентских. Никто точно не скажет. Ну а что касается, опять же, возвращаясь назад к Хамасу, переговоры периодически то оживляются, то затухают, и получается, что нет каких-то конкретных результатов этих переговоров. Возможно, все-таки удастся заключить какую-то частичную сделку, так, чтобы освободили боевики часть заложников в обмен на затишье, в обмен на освобождение палестинских заключенных, осужденных за террор. Это, конечно же, крайне невыгодная сделка для Израиля, но в Израиле высоко ценится человеческая жизнь, и Израиль
готов заплатить высокую цену за своих граждан для того, чтобы их спасти. Этому есть уже множество примеров в прошлом. Иногда кажется, что цена, которую Израиль платит за освобождение своих граждан, слишком высокая. Но вот такова традиционная политика государства Израиль. И это то, что и ценят израильтяне, зная, что если они попадут в беду, что государство все равно приложит все усилия, все, что возможно, будет сделано для того, чтобы спасти этих граждан. И вот сейчас в плену Хамаса до сих пор находятся еще 7 октября заложники, более 100 заложников, вернее, в живых из них, скорее всего, меньше, предположительно, около 70-80 человек. Но это, опять же, по предположениям, это если мы говорим о тех, чья смерть точно не подтверждена. Операция около недели назад, которая была проведена, спасательная операция израильскими силовиками, когда спасли 4 заложников, она показала, что все-таки как минимум часть заложников до сих пор живы. Хочется надеяться, что большинство из вот этих 70-80 живы, но никто не может точно сказать, какова их судьба на самом деле, живы они или мертвы. В Хамасе отказываются предоставлять такую информацию, то есть там считают легитимным предметом торга не только освобождение заложников, но просто даже вдумайтесь в ситуацию, да, это заложники, то есть это говорит о том, что группировка террористическая, потому что если бы это была бы армия какого-то государства, да, она бы не брала заложников, это террористическая армія Хамаса. Пане Романе, я дуже перепрошую, вимушена вас перебити, тому що у нас, на жаль, завершився час ефіру. Я дуже дякую вам за ту інформацію, яку ви нам повідомили. Роман Янушевський, політолог, журналіст ізраїльського аналітичного порталу «Подробиці», був гостем кінця цієї інформаційної години. Дізналися про ситуацію в Ізраїлі, зокрема, про ось ті новини, що Сполучені Штати дійсно бояться, що Ізраїль може готувати повномасштабне вторгнення в Ліван. Поки що пан Роман не підтвердив нам якихось таких конкретних дій Ізраїлю, проте говорить, що ситуація, направду, є напруженою. Я дякую вам за те, що провели цю годину з 24-м каналом. Залишайтеся і надалі. Важлива інформаційна година. Підсумуємо саміт за українською формулою миру. Вже наступної години до нас долучиться Ірина Узлова. Ну і, звісно, що важлива аналітика від наших експертів. Будьте із 24-м.